З важких мінометів та ствольної артилерії проросійські бойовики обстріляли позиції українських військових в Кримському, що на Луганщині. Як повідомили в прес-центрі штабу антитерористичної операції, на цій ділянці фронту зафіксовано 9 обстрілів. Загалом, впродовж минулої доби, незаконні збройні формування 36 разів порушували режим тиші на Донбасі. Поблизу Донецька неспокійно було в Авдіївці, в районі Шахти Бутівка і Верхньоторецькому. Терористи вели вогонь по силам АТО з мінометів, кулеметів, гранатометів і стрілецької Зброї. Найактивніші бойові дії тривали поблизу Маріуполя. На Маріупольському напрямку зафіксовано 17 провокацій. Укріплення Збройних сил України поблизу Гранітного, Лебединського, Гнутового та Новотроїцького противник обстріляв з кулеметів великого калібру, гранатометів та стрілецької зброї, а в Березному з озброєння БМП. В районі Степного бойовики вели вогонь з мінометів 120-го калібру а в Широкіному і Красногорівці – з мінометів калібрів 82 та 120 мм.